Пам'ятний срібний кулон, батьківське серце, молодшій доньці загиблого військового 8-го полку спецпризначення Максима Кондратюка Уляні вручає голова громадської спілки «Бойове братерство України» Леонід Климчук. Дівчинці рікі 8 місяців і тато її так і не побачив, говорить 25-річна вдова Анастасія, бо в віці 26 років старший сержант помер від бойового поранення. Коли він загинув, було дитина, якраз була 3 місяці вагітності. Він не бачив дитини. Анастасія згадує, про поранення і ушпиталення чоловіка нічого не знала. Мені не повідомляли взагалі нічого. Коли його не стало, мені просто прийшла смс-ка, прийми мої співчуття. Леонід Климчук розповідає, проєкт «Батьківське серце» започаткували 2 роки тому. Колони дарують дітям батьків, які загинули на сході чи померли після поранень та хвороб. Сьогодні, каже, вручають 7331 колон. Петро Скиба, який наразі виконує обов'язки очільника громадської спілки на Хмельниччині, розповідає, в області таких пам'ятних батьківських сердець подарували більше сотні. На жаль, ми стикаємося з такою проблемою. Структури соціального захисту і військові комісаріати спеціально не ведуть такий облік, і нам приходиться з різних джерел цю інформацію отримати. Завдяки, що Наташа, волонтер, яка опікується цими питаннями, надала цю інформацію. Наталія Дзекар, координаторка Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області, розказує, скільки захисників загинуло в АТО і ООС. 375 чоловік по Хмельницькій області. Більше нічого для героїв неможливо зробити, краще, ніж пам'ятати. У Анастасії Кондратюки з чоловіком Максимом 2 дітей, старшій доньці Ангеліні 5 років. Її мама говорить, чоловік любив дівчинку, радів звісти про другу вагітність дружини, а родина була для Максима найціннішим скарбом. Та ділиться, що розповість дітям про батька, коли дівчатка підростуть. Це було кохання. Спогади мої будуть, що тато їх був відданою людиною, військовою, він захищав свою Україну, він дуже любив свою сім'ю, сімейний очаг. До проєкту «Батьківське серце», говорить Леонід Климчук, у спілці вирішили додати ще один із назвою «Хресний побратим». Закріпити за дітьми, яким не виповнилося 16 років, закрутити нашого воїна бойового братерства, який буде надавати допомогу на день народження, прийде, привітає, зводить хлопчика на футбол, на рибалку. За його словами, у спілці планує співпрацювати з військовими шпиталями, щоб надавати не тільки медичну, а й психологічну допомогу бійцям. Такий проєкт уже втілений на Житомирщині, продовжує Леонід Климчук. Хмельницькій області продовжує, наразі шукають людину, яка б відповідала за втілення проєктів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.